Нам потрібно пам'ятати завжди при розв'язку задач з екології, що в ДНО ми маємо подивитися, чи є масова частка води в організмі, чи немає. Учитель біології Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Валерій Віркун розказує, як вирішити екологічну задачу. Це вміння, каже, необхідно не лише в навчальному процесі, а й для участі в олімпіаді. Разом з учителем розв'язує завдання дев'ятикласниця Софія Скрипник. Вона розповіла, цього року виграла Всеукраїнську олімпіаду з екології з проєктом «Екосистемні послуги вуличних насаджень, урбоекосистем та їх оптимізація» на прикладі Хмельницького. Були думки, що, напевне, я не справлюся з цим, дуже багато нових термінів, які потрібно було запам'ятовувати, висловлювати правильно свою думку, відстоювати свою думку. Було, напевне, навіть відчутний страх, але згодом перший етап, потім другий, ти дізнаєшся ще більше про свій проєкт, і тобі вже все легше і легше його відстоювати. На першість у Всеукраїнській олімпіаді, за словами вчителя Валерія Віркуна, разом із Софією претендували більше трьох десятків учнів. Те, що його вихованка покаже високі результати, каже, йому підказало педагогічне чуття. При будь-якому науковому дослідженні має бути відповідальність, старанність, мають бути розумові здібності, має бути бажання, має бути внутрішнє прагнення до перемоги. Всі ці риси характеру зібралися у Софійці. Любов до природи і наук, які її вивчають, розповіла Софія, успадкувала від батьків, учителів біології і хімії. У мене вдома дуже багато енциклопедій, що коли на канікули до бабусі приїжджала, бабуся також вчителька хімії і біології. І у неї була шафа з різними енциклопедіями. Я в дитинстві дуже полюбляла ходити на поле і збирати, засушувати в гербарії квіточки. Каже, змалечку любить природу і педагогічний наставник Софії Валерій Віркун. Біологія, розповів, дітей він навчає 32 роки. Виріс в сільській місцевості і зв'язок з природою, він більш чуттєвий у дитини з села. І, напевно, що це було головним таким моментом вибору саме вчителя біології. Вагався між вчителем географії і біології, але і там природнича наука. Побідила біологія. На перемозі у Всеукраїнській олімпіаді з екології Софія Скрипник разом із наставником розповіли, зупинятися не планують. Хочуть свої наукові дослідження закріпити на практиці. Ми досліджували саме послугу шумопоглинання, утримання пилу, утримання важких металів, кліматоутворюючий фактор досліджували і дослідили, що потребуються певного роду оптимізаційні заходи. Вони недорогі і хотілося б цей поки що теоретичний проєкт втілити і зробити його проєктом матеріалізованим у нашій територіальній громаді. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.